Це садове товариство активістів в центральному районі міста. Знаходиться в ракетному урочищі. Тетяна Канівіченко з сім'єю тут постійно проживає понад 11 років. Переоформили дачний будинок на житловий нещодавно. Жінка додає, довго чекали цієї можливості. Я була прописана у батьків в Баштанському районі. Мені було незручно, тому що мені потрібно було туди їхати. У мене двоє неповнолітніх дітей. Мені потрібна була миколаївська прописка. І школа, і лікарня, і дитячий садок. Дитині скоро вже поступати. Після збору та надання всіх документів для переоформлення – останнє слово за міським виконкомом, розповідає головний архітектор міста Андрій Цимбал. Є певний перелік документів необхідних для цього. Це, окрім права власності на цей садовий або дачний будинок, також експертний звіт щодо можливості використання цього будинку як житлового. Це вимога щодо мінімальних там санітарних, протипожежних норм до будівлі. Тут на понад 30 гектарах землі розмежовано 568 ділянок. Постійно проживає більше 150 сімей, говорить заступник голови садового товариства Ігор Сатура. Що це означає, чоловік може прописатися? Що це означає? Що людина може тут прописатися. Вона не виходить з садоводства активіст. Знаходиться на цій території, виплачує членські внески щорічні, а ми забезпечуємо їх електроенергією, питною водою. У нас на балансі підстанція, на балансі 9 водів води водопровідної, поливна вода, насосна станція. Тому умови для проживання тут є. Майже все садівництво газифіковано. Сусід Тетяни Канівіченко – пан Михайло. Чоловік також подаватиме документи на оформлення своєї будівлі як житлової. Думаю, що це гарна ідея, тому що тут багато людей живуть. Але адреси і прописки немає. Через це у людей багато проблем. У мене відсотків, напевно, на 70 вже документи готові. Тобто, переоформивши будинок на житловий, люди отримують поштову та юридичну адресу. Її прив'язують до юридичної адреси самого садового товариства. Ми вже через дріб додаємо номер ділянки. На сьогодні це, якби, на наш погляд, найбистріший спосіб надання адрес цим дачним і садовим домикам. Всього в межах міста у такий спосіб переоформлені понад 60 будинків, додає Андрій Цимбал. Нагадаємо, Верховна Рада спростила цю процедуру ще у 2014 році. У Миколаєві після доопрацювання порядку переоформлення дачних та садових будинків у житлові запрацювало в 2020 році. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.